Важко носити такий рюкзак на собі? Ну, як вам сказати, якщо це 10 метрів, то ні, то не важко. А якщо треба пройтись там десь 1,5-2 кілометри, то так неприємно. Ну так, на вагу. Таку гарну штуку чеського виробництва СПГ-9. Це набої до неї. Дальність відпрацювання до 4,5 кілометрів. Зараз розпакуємо і подивимося. Власне, це удосконалена СПГ-9 радянського виробництва. І набої трохи удосконалені. В даному випадку це є протитанкові кумулятивні міни. О, тобто при потраплянні вона розриває обшивку і знищує техніку броньованого противника. Це є запал, власне, для виходу міни. Тобто він чіпляється до міни і надає їй прискорення. Цілитись, ну, по-перше, тут є стандартні засоби прицілювання. Це звичайна мушка, звичайний целік. Старі люди кажуть, що можна цілитись навіть через дуло, бо ствол наскрізний. І на невеликій відстані дійсно можна, у випадку, якщо вийшло з ладу обладнання, так прицілитись. Але чехи зробили гарну штуку, оптико-електронний приціл. Електронний приціл. Елемент живлення до нього. Хлопці цікаво зробили, він може заряджатися від звичайного повербанка. Це акумулятор. Приціл оснащений компасом встроєним, але не глобальною позицією, а компасом, якому треба задавати нульки. Тому беремо штуку, як звичайний компас, і позиціонуємо гармату до координатів, по яких треба відпрацювати. Звичайного приціла можна працювати в зоні, коли прямої видимості. За допомогою цього приціла електронного можна працювати як в зоні прямої видимості, так і зі скритих позицій. Тобто він дозволяє зробити кут нахилу гармати таким чином, щоб снаряд влучив в ціль, яку ти не бачиш.